Село Вакуленчук на Житомирщині. Тут у кожного на вустах страшна історія про дитину. Все сталося ось у цій п'ятиповерхівці. Несамовитий дитячий плач налякав людей. Він лунав за зачинених дверей кілька годин, аж доки мешканці не викликали поліцію. Та Господи Боже, по мені зараз холод іде. Воно бідненьке плакало тут. Ти сусіди ось до... Чули, хтось позвонив. Двері квартири, з якої долинали жахливі звуки, поліцейським ніхто не відчинив. Але жителі чекали від них дій. Приміщення не вдалося нам зайти, скільки було закрито. Чути було плач дитини, дуже сильний плач. І коли отак брали за ручку, щоб відмикати дану квартиру, дитина відразу замовкла. Тільки відпустили ручку, вона знову почала плакати. Копи негайно знайшли в селі родича цієї сім'ї. І щоб не виламувати двері, скористалися вікном. Ось це вікно і стало рятівним для дворічного Віталика. Його хрещений батько заліз усередину через відчинену квартирку, яку залишила матір. Він ухопив заплакану дитину і передав її до рук правоохоронців. Побачене шокувало всіх. Дворічний хлопчик був напівроздягнений і вже замерзав у холодній оселі. Він був маєчки в штанішках, він був, в нього був насморк, і тіло було таке красноватеньке. Вікно було відкрите, значить зрозуміло, що було в квартирі холодно. Дитина пробула без дорослих у замкненій квартирі майже добу. Востаннє матір бачили аж напередодні. Вона сіла в таксі, поїхала геть. І піддала смертельній небезпеці не тільки власну дитину, а й усіх довкола. Дитина могла навіть повернути газову ручку і... Це не тільки була трагедія, це була трагедія всього будинку. Плюс до того електроенергія ж теж підключена. Міг навіть сунути рукою в розеткою. Ну і до того ж дитина була вже голодна. Зараз малюк у районній лікарні. Його помили, перевдягли та нагодували. Після пережитого кошмару дитина заспокоїлася і тепер проситься на руки до кожного дорослого. Підемо пити? Підемо чай пити? Спокійні. Чутливий, він дуже любить оце пограти на ручки, обняти, хоче материнської ласки, турботи, так? Да. Хлопчика оглянули медики, кажуть, він цілком здоровий, але погано говорить. Трошки є мовний затримка мовного розвитку, ну то це треба займатися було з дитям. Де ж мати, яка зачинила і покинула малу дитину у смертельній небезпеці? За кілька днів жінка так і не з'явилася ні в лікарні, ні вдома. Нам вдалося знайти її телефоном, і вона каже, не залишала сина самого. І я попросила людину, щоб похилилася. Він ішов на роботу, я подзвонила чоловікові. Так на кого ви лишили сина, коли з дому пішли? Яка різниця, я знаю на кого. Сусіди ж розповідають, що в цій квартирі жінка буває нечасто. Усі разом із малим Віталиком і його батьком вони живуть у Києві, де чоловік працює. Але щоразу, як посваряться, вона їде сюди. І тут суцільні п'янки-гулянки. Коли я її бачу, то вона завжди в п'яному стані. Ганна живе поверхом вище. Крики, дитячий плач у квартирі сусідів вона чує постійно. Крики її, крики різних чоловіків невідомих, матюки страшні, а також в цей час дитина кричить, вищить, ну, диким криком заливається. Малого мати залишає напризволяще вже не вперше. Сусідка Галина пригадує, як восени сама шукала хлопчину по вулиці. Питаю людей, Аліна, в цей дом на другий етаж зняли цю дитину. Холодно, воно вже труситься. Сусідка винесла пиріжка, воно плаче не бере. Я беру покривало, замотую цю дитину, в коляску ложу. Він цього заснула. Вона ж на вечір вже її знайшли. Ви тільки уявіть, 39-річну Наталю вже позбавили батьківських прав на трьох старших дітей. І зараз знову невідомо, де вона є. А от батько вже навідав малого в лікарні і хоче забрати його до себе. Вже почав збирати документи, але чиновники тепер його прискіпливо перевірятимуть. Треба більше з ним поспілкуватися, побачити, в яких условиях він проживає, яке відношення може бути матері цього до цієї дитини. А от матері хлопчика точно не повернуть. Вона ще й може потрапити до колонії на 2 роки. В поліції вже відкрили кримінальне провадження.